Волонтери демонструють безпілотники, над створенням яких працювали понад 2 роки. Не шкодували для цього власних грошей, адже з вуст військових неодноразово чули, наскільки їх бракує українським захисникам, щоб боронити себе на сході країни. Українським військовим їх не вистачає, а от сепаратистам вдосталь, розповідає учасник бойових дій Дмитро. Десь метрів 300 йде висота, скорость, швидкість нього 60 км на годину, це 17 метрів в секунду. Високо, його при тихій погоді можна почути лише. Тихенько пройшов, ось там же на екрані ви можете побачити точка, над якою він проходить, він зразу координати пише, точні. Пройшов, їх артилерія зібрала ці дані, і все, у них вже, їм нічого не остається, крім навестися і дати вогонь. Аби таких технічних приладів українським захисникам не бракувало, це питання має бути підняте на рівні держави, вважають бійці. Їх, можна сказати, взагалі немає. Оце, що є, ці крохи, це суто волонтери. І було б дуже добре, аби Міністерство оборони цим перейнялося. Та наразі цим переймаються волонтери Буковини та Івано-Франківщини. Вони витрачали власні кошти, аби створити ці безпілотники. Та кажуть, є ще одна проблема. Чимало бійців не вміють користуватись цими приладами. Саме це підштовхнуло їх до наступного кроку. Тому була поставлена така задача, і на сьогоднішній день у нас вже є досить напрацюван для того, щоб організувати постійно діючі курси операторів-пілотів і операторів-спостерігачів. В зв'язку з цим ми прийняли рішення запропонувати Чернівецькому національному університету безпосередньо кафедрі військової підготовки відкрити факультатив. Представники кафедри військової підготовки Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича кажуть, що це можливо. Для цього треба звернутися до керівництва університету, роз'яснити важливість цього питання для підготовки майбутніх операторів цих безпілотних літальних апаратів. І якщо ви виявиться бажаючі, тоді можна організувати ці курси для підготовки операторів цих безпілотних апаратів. Це можливо. Чи таки втілиться мрія волонтерів? Чи зможуть ті, хто боронитиме нашу країну, безкоштовно навчатись керувати безпілотниками, ми розповімо вже у наступних сюжетах. Ольга Андрійська, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».